Сучасний соціально-культурний простір, що стане осередком суспільного життя міста, а відтак і майбутнього розвитку Чернігова, в міському палаці культури символічно до Дня Європи відкрили центр, створений за підтримки міжнародних партнерів, управління Верховного комісара ООН у справах біженців та німецького міста-побратима Аахена. Вони допомогли будівельними і технічними матеріалами. Сьогодні, попри повномасштабне вторгнення Росії, наше місто стоїть на захисті демократичних цінностей, розвиває і зміцнює зовнішні зв'язки. Чернігів має 23 міста-побратими, і 6 підписали угоду про партнерство впродовж останніх 2 років. Тож, принагідно, виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако привітав містян із святом миру та єдності на європейському континенті. Очевидно те, що Україна обов'язково буде юридично, фізично ми вже є, але буде юридично членами великої європейської родини. Це безперечно. Я дуже часто цитую слова, що українці – це не просто європейці, ми суперєвропейці. Такої сміливості в Європі давно вже немає. Я не знаю іншої європейської нації, яка буде так битися за своє майбутнє, за свою незалежність і свій вибір. Ми знаємо, за що ми зараз воюємо. І я переконаний, що найбільший, найкращий внесок нашого покоління в те, щоб увіковічнити пам'ять тих мільйонів українців, які страждають зараз, і сотень тисяч українців, які загинули, це збудувати нормальну, демократичну, цивілізовану, економічно розвинену, сильну країну, європейську країну. Також Олександр Ломако передав подяку голові Київського польового офісу управління Верховного комісара ООН у справах біженців за плідну партнерську співпрацю, надання гуманітарної допомоги та внесок у відновлення нашого міста. Цього дня відзначили і активну молодь. Учні та студенти навчальних закладів Чернігова, попри постійні загрози з боку ворога, реалізували чимало важливих проєктів та вивели їх на європейський рівень. Ми вигравали гранти, ми писали проєкти, наші педагоги, і виграли гранти. Це була і сонячні панелі для одного з клубів за місцем проживання, і дитячий спортивний майданчик біля клубу за місцем проживання. Також, окрім цього, ми співпрацювали з різними організаціями, які представляли проекти також від міжнародних організацій. Основною розробкою мене і моїх колег, як студентів Національного університету Чернігівська політехніка, є розробка віддалених лабораторій. За допомогою цих віддалених лабораторій здобувачі вищої освіти, особливо технічні спеціальності, матимуть змогу з будь-якої точки світу підключатися до цієї віртуальної лабораторії, взаємодіяти з пристроями, з датчиками, так ніби вони працюють з їх реальним обладнанням. Це був міжнародний грант від NGI Search. Крім того, у центрі презентували фотопроєкт «2096 кілометрів. Далеко, але так близько». На фотовиставці із 40 світлин творці показали спорідненість міст-побратимів Аахена та Чернігова. Їх об'єднує тисячолітня історія, цінність пам'яток культури, релігії. Містяни зможуть відвідати виставку до кінця травня. Обидва міста постраждали під час війни. Аахен під час Другої світової війни, його палили, били бомбами, скидали з літаків, були стрілецькі бої. А так ми знаємо, що Чернігів теж у 22-му році зазнав дуже великих руйнувань. От і як і Аахен, Чернігів почав дуже потужно відроджуватися за ці останні 2,5 роки. Була прийнята концепція: Аахен знімає в чорно-білому форматі, Чернігів знімає в кольоровому форматі. Поруч із фотовиставкою – спільний проєкт Чернігівської міськради та університету Аахена. Студенти розробили дизайн та планування вулиці Борисоглібської. В основі розробки лежать європейські принципи мобільності та створення комфортного середовища.